За прогнозами лікарів, наприкінці лютого очікується друга хвиля вірусу грипу. Ми поцікавилися у мешканців міста, як можна оберегти себе від цієї хвороби. Ну як? Маски повдівати і менше спілкуватися з іншими людьми, руки мити і все. Чеснок, лук, побольше прогулок і не бути в общественних містах. Ну, звісно, профілактично потрібні лікарства покупати в аптеках, звісно. Ну, от багато замічаю, людей ходять в пов'язках. Для кого-то це дикость, но, в принципі, це нормально. В развитих странах це практикується. Так що пусть люди ходять в пов'язках. Я лично вітаміни приймаю і все хорошо, всю зиму не болею, все хорошо. Чай з лимоном. П'ємо постійно травки такі домашні, що ліпа. І все, а так ми більше вдома сидимо, нікуди не ходимо. Я лично на дивані берегу себе. Я ще цибулю і сало. Не виходить на вулиці в людні міста, карантин, в отпуск сидіти вдома, все. І залежить від тіла чоловіка. Коли чоловік якби з цим бореться способом, хто-то цитрусами, хто-то лікарствами, хто-то ще чим-то. Ну, это тоже врачи, к врачам надо первым делом идти, консультироваться. Во-первых, марлевые повязки, естественно, кушать каждый день витамины. Например, я покупаю аскорбинку, каждое утро ем ее и вечером. Ну и быть аккуратнее в общественных местах. Ось такие порады мы почули от миколаевцев.